Вітаю, я Оксана Климанчук з серією інтерв'ю «Наші на фронті». І содні в нас в гостях письменник, молодший сержант Артем Чех. Вітаю. Артем Чех народився 1985 року в Черкасах. Є автором більше десятка книжок прози та лауреатом кількох престижних літературних премій. Цього року Артем Чех за роман «Хто ти такий?» став номінантом на національну премію Тараса Шевченка. Письменник Артем Чех, молодший сержант Збройних сил України. Вітаю. Як ви почуваєтеся? Перед інтерв'ю ви вибачалися, що можете там довго думати щось, коли щось відповідаєте. Чому? Ну, це за останні 2-3 тижні таке. Це після виходу з позиції нас трохи поконтузило, нашу групу. Тепер я маю мати якийсь час для того, щоб щось подумати. Але це не завжди так. Просто зависаю час від часу. А де це було? Можете пригадати? Це Бахмут. Ну, це були західні околиці Бахмута. І що там відбулося? Це якраз тоді, коли вирішувалося, скажімо, там на сьогоднішній період доля Бахмута. Ну, власне, ми туди заходили, ще кілька кварталів були нашими. Коли ми туди зайшли, ситуація змінилася абсолютно, і орки повністю зайняли місто, ну, майже повністю. Тобто вони підійшли вже до наших позицій, і, ну, і відповідно перед нами вже нікого не було. Тобто ми там були фактично останні. І скільки ви там часу провели? 5 днів. Що з вами там відбулося? Не знаю. Разів 20 попрощався з життям. Передумав все, що тільки можна. У тебе є 5 діб, і ти лежиш просто собі в окопі і думаєш. Це дуже неприємно, оскільки ти не маєш змоги відповідати вогнем, тому що у тебе є лише автомат, а у тебе немає артилерії і мінометів. А по вам насипають артилерія і міномети. Яке у вас було завдання? Наше завдання було копатися, зробити позиції запасні для підрозділів, які тоді ще перебували у Бахмуті. Але коли ми зайшли в цю посадку, ми вже не могли окопуватися, тому що вже ворог знав про те, що ми там. Він крив нас усім, чим тільки можна, запускав своїх пташок, які там за нами слідкували. Тобто все, що ми могли, це залізти в зеленку, викопати собі такі могилоподібні нірки і чекати наказу на вихід або на якісь інші дії. А що означає попрощатися з життям? Ну, це коли ти розумієш, що наступний прильот – це може бути пряме влучання в твою нірку і все. І що ти при цьому думаєш? Ну, думаєш, блін, так мало написав. Угу. Міг би більше. До речі, про те, що написали у своїй книжці «Точка нуль», ви описуєте, створюєте якби образ такого нового українського військовослужбовця, що він не якийсь там, не знаю, не плакса, не якийсь там обіжений, а такий сучасний герой. От, але це було у 2017 році. Зараз 2023 рік, і ми маємо повномасштабне вторгнення вже більше року. От який він новий військовослужбовець? Такий же. Такий же? Такий же. У нас моя служба показала мені, що військовослужбовці – це не лише ті старі кадри, які були там колись давно, це дуже багато нових облич, нових людей. І за ці більше, скільки вже там, 13-14 місяців, скільки я служу, я познайомився з величезною кількістю людей моєї професії, письменники, культурні різні діячі. Тобто це люди, які прийшли свідомо захищати свою землю. Минулого року, коли от почалося повномасштабне вторгнення, для вас стояло питання? Тобто, я чекаю, поки мене мобілізують, бо ви вже мали досвід служіння раніше. Чи ви от встали зранку і пішли? Ввечері пішов. Ввечері? Ну, насправді я був в першій черзі оперативного резерву, оскільки мав досвід АТО. Угу. І в мене було приписано, що я протягом 6 годин маю з'явитися у своїй військовій частині. Ми, військова частина знаходилася у Вінницькій області, тому я там туди потрапив за 3 дні. Перші дні туди було важко доїхати. Я якось доїхав, переночував в Вінниці, потім в Гайсин, це все. Ну, але все одно не потрапив у свою військову частину, тому що знову таки бюрократія. Перші дні війни було все складно. Мене відправили назад у військкомат за місцем прописки. Я кажу, це Київ, як я можу зараз? Ну, не потрапив, а повернувся до Києва і вже пішов в тероборону. Ви з тероборони вже далі куди поїхали?
З тероборони я так і прослужив з нею більше року, і це були різні напрямки, і останнє це, власне, схід. Ви сказали, доводилося багато зустріти різних людей, і що це за люди? Ну, тобто, кого, хто, можете навести якийсь там приклад, хто вас чим вразив? Для мене, в принципі, вражають люди, які вони є. Тобто, це кожна людина, це там свій характер, свій типаж. Ти досліджуєш, вивчаєш, аналізуєш, це все таке в копілочку письменника, це дуже корисно. Я не дуже люблю спілкуватися з людьми, але дуже люблю спостерігати за тим, як вони спілкуються. І враховуючи те, що мій батальйон – це переважно кияни, це київський батальйон, то мені було дуже цікаво бачити, які вони кияни військові. Тому що мій попередній досвід – це були переважно хлопці з півдня України або Вінницька область. Це були такі прості хлопці з, скажімо так, соціальний прошарок, робочий клас. Угу. Більше. Тут я вже побачив різних людей. Це були і музиканти, це були і люди, які займаються банківською справою. Ну, тобто абсолютно різні, але більш такі київські, столичні. І цікаво було побачити столичних військових. От мені цікаві ваші діалоги, якісь там, ну, скажімо, в окопі. От саме така, можна сказати, та... я не побоюся цього слова, еліта. Щось абсолютно нецензурне і... Те, що не можна, в принципі, навіть опублікувати. Просто настільки це така типова армійська груба діч. От, там починаючи, закінчуючи розмовами про сучасне кіно, «Нова хвиля», не знаю, там «Гадар», таке «Шакітана» і тому подібне. Все залежить від того, хто твій співрозмовник. А я відкритий до різних форм спілкування і до різних, в принципі, наративів. Ваші книжки «Точка нуль», «Хто ти такий», вони можна їх назвати військовими, так? Чи... Ну, «Точка нуль» можна, «Хто ти такий» – це вже так опосередковано. Опосередковано. А чи ви мислите ви себе от уже письменником, який може відійти від теми військової? А я письменник, який відійшов від теми військової. А, «Хто ти такий» – це автобіографічна книжка, і це мій досвід, досвід життя з ветераном Афганської війни. Це не про війну, але це про життя військового після війни. Після страшної, несправедливої війни, можна сказати, загарбницької війни, оскільки Радянський Союз вторгся на територію Афганістану. І це з іншого боку. Але зараз, думаючи про те, що я буду писати далі, війни немає в моїх планах. Я хочу від цього відійти, і я думаю, що зараз суспільство не дуже готове взагалі читати книжки про війну. Той масив інформації, який вони зараз отримують, я думаю, їм аж за край цієї війни. І після того, як будуть перші демобілізовані, перші списані з війни, і взагалі хлопці, ветерани, які візьмуться писати щось, я думаю, що не буде великого успіху цих книжок. Не тому, що це погано написано або не актуально, а тому, що суспільство має вже пересит теми війни. І їм вистачає цих новин і всього того, що там відбувається. Але ж все-таки люди будуть демобілізовуватися, вони будуть продовжувати, ну, цими відчуттями жити. Це прекрасно як терапія, це прекрасно як творчість, як книжки, які будуть цікаві наступним поколінням. Але я зараз кажу про те, що відбувається зараз. Можливо, я писатиму книжки про війну, але це буде 5-10 років. Точка нуль – це таке психологічне визначення. Що для вас точка нуль? І скільки ви разів її переживали? Двічі. Розкажіть. Перший раз це було в 15-му році. Для мене тодішнє моє перебування в зоні бойових дій – це було щось нове. Новий досвід, абсолютно новий, незнаний мені досвід і спілкування з тими людьми, з військовими. Ну і, в принципі, я ніколи не брав до рук зброю. Для мене зброя була – це щось з іншого виміру абсолютно. А тут я себе у ролі військового відчуваю або не відчуваю, я ще не можу з цим розібратися, обнуляюся, грубо кажучи. Тобто, от я був хлопчиком, який бігав в офіс і писав там якісь тексти, книжки і тому подібне. А зараз я сижу в багнюці, в формі з автоматом і там видивляюся ворога в тепловізор. Тобто це усвідомлення цієї нової ролі, воно повністю обнуляє тебе. І... Ну і, власне, звідси пішла назва «Точка нуль» – це от усвідомлення себе в новій ролі. І вдруге, це було буквально от у травні, коли я лежав в тому копчику під Бахмутом і розумів, що в житті нічого не важливого немає, крім
того, що відбувається зараз. І ти зараз живий, і ти думаєш, зараз я спробую поспати. Цікаво, чи прокинувся я. І це от розуміння, чи ти прокинешся, чи не застане тебе снаряд у вісні, воно теж надає якісь такі цікаві підштовху до цих роздумів про обнуління. Цікаво, ну, мабуть, це треба просто пережити. Ні, не треба. Дивіться, я теж служу в армії і розумію, що десь для людини творчої професії це інколи дуже важко миритися з якимись речами. От як ви кажете, обнулилися там в 15-му році. Так. І тепер знову, ну, це друге обнуління, мені здається, воно не порівняти з нічим, з ніяким там новим досвідом і так далі. Абсолютно. Але в чому ваша мотивація от, служити в армії і брати в руки зброю? Тобто заради кого чи заради чого ви це робите? Ну, можна тут я із пафосом. Я не люблю брати до рук зброю. Я, в принципі, противник зброї. Не можу назвати себе пацифістом, тому що пацифіст – це людина, яка, в принципі, не має меж свого пацифізму, він є абсолютним. Я не пацифіст, тому що я чудово усвідомлюю, що агресору треба відповідати зброєю і бажано так, щоб він це запам'ятав на все своє життя. От. Або так, щоб в нього цього життя не було. Ще краще. Тобто я за те, щоб давати відсіч. Власне, це і є мотивація. Тобто ви прийшли на мою землю. Ви прийшли і робите тут те, що ви робите. Ну, я не буду зараз прораховувати, чим займаються окупанти. Окей. Що я маю як сильний чоловік робити? Я маю взяти до рук зброю і піти виганяти цих покидьків своєї землі. Все. Ну, вам, напевне, неодноразово доводилося чути, що ви могли і не йти. Ну, там, чи в 15-му році, доводилось. Чи зараз. І що ви думали, йти, чи відповідаєте на такі речі? Але пішов. А з іншого боку, не міг. Ну, окей, в 15-му році я міг би не йти. Тобто це був такий свідомий вибір, і я одразу там з початком війни у 14-му році з окупацією Криму, я одразу якось зрозумів, що мені це треба пройти. Я не знаю, які в мене тоді були мотивації це робити. Воювати за Донбас, виганяти окупанта, звільняти території, я не знаю, можливо, самому собі щось довести і сказати, що я можу, або мені це потрібно як досвід, або ще щось. Я вже не буду туди втручатися в це минуле. А що стосується 22-го року, то ні, не міг. Якось навіть такого питання не стояло. Та й, чесно кажучи, було страшно залишатися в Києві без зброї тоді. Mm-hmm. Ти думаєш, у мене тут сім'я, тобто і я, і ми без зброї, і раптом як вони хотіли за 3 дні захопити Київ. Вони захоплюють за 3 дні Київ. Я залишаюся тут, патріот України, людина, яка, в принципі, буде у списку. І, відповідно, моя сім'я. У мене не було жодних сумнівів, що це буде у разі захоплення Києва. Як це все відбувалося у містах окупованих, починаючи від Бучі чи Ірпеня. Ну, ще можна почати від Батурина тоді. Власне, так. Ну, і закінчуючи іншими містами на сході або на півдні України. Тому сім'я в безпечне місце, а я Збройні сили. Ну, мені здається, що ваша сім'я не покидала тоді Україну. Ні, не покидала. Вони взагалі в перші 2 тижні провели в Київській області, там десь за Вишневим, я не пам'ятаю. Десь там. Тобто я дуже хвилювався і дуже просив їх виїхати на захід. Тому що я розумів, що вони вже близько, що вони вже тут. Там буквально якихось 20-25 кілометрів до окупованих територій. Ну і моя сім'я виїхала до Львова. Що для вас найстрашніше на війні? Таке складне питання. Ну, страшного, мабуть, такого нічого немає. Прям страшного, щоб боятися. Але це, мабуть, тоді, коли ти не можеш відповісти адекватно на вогонь противника. Як я вже говорив перед цим, коли по тобі стріляє міномет, а в тебе є автомат. Коли ти не бачиш свого ворога. Це, мабуть, найстрашніше. А вам доводилося зустрічатися з такою, як це називається, тупою армійщиною?
Спитайте будь-якого військовослужбовця, будь-який військовослужбовець скаже, що так. І як ви з цим справлялися? Ну, з цим неможливо справитися. Ти можеш це або ігнорувати, або йти за системою. Ну, в моєму випадку це переважно ігнорувати. Тобто я ігнорую це, я розумію, що дуже багато є якихось рудиментарних залишків від радянської армії, від армії ранньої незалежності, армії кучмізму і тому подібного. Але дуже багато всього змінюється, і це дуже радує. І сержантська реформа, і я як молодший сержант відчув її на собі, що ти як командир нижчої ланки, від тебе залежить набагато більше, ніж це було колись. Угу. Раніше командир відділення, це був всього лише командир відділення, і він не мав жодного впливу ні на що. А зараз командир відділення – це фактично людина, від якої залежить в принципі життя підрозділу. Тобто кілька командирів відділень, вони створюють вже в роту фактично. І ти маєш цю не зовсім владу, але повноваження, які дозволяють тобі, як хочеться вірити, адекватній людині, робити армію краще. І я бачу дуже багато прекрасних командирів відділення, дуже багато прекрасних сержантів, які працюють і роблять армію краще. Це ті, що кадрові військові, чи ті, які прийшли зараз? Вже? Добровольці, мобілізовані, байдуже. Тобто, неважливо, яке в тебе звання. Ти можеш бути взагалі солдатом, але взяти відділення, вже колись пізніше отримати там своє звання відповідно посаді. Але якщо ти мотивований, якщо ти вмієш працювати з людьми, якщо ти готовий брати відповідальність за рішення, за людей, прекрасно. Ти впораєшся зі своїм колективом. Ну, зараз, як кажуть, ті, хто хотів йти добровольцями, вони вже давно пішли. Деякі просто чекають на мобілізацію і кажуть, якщо мобілізують, я піду. А деякі свідомо там ухиляються. Що би ви їм хотіли сказати? Тим, хто свідомо ухиляється? Ну, суспільство, знаєте, так ділиться, і так виходить, якісь одні по одну сторону стають, а другі по другу сторону. Це нічого. Ну, мені, я не маю жодних якихось агресивних випадів чи там чогось подібного. Я нормально до цього ставлюся. Я розумію, що іноді може бути так страшно, що ти не готовий прийняти роль військового, і ти там навіть не на фронт, а просто в армію або там у військо. Але з іншого боку, мені трохи прикро, тому що я розумію, що це потенційна заміна нас, тих, хто вже служить багато місяців, тих, хто втомився, тих, хто хоче теж відпочити. Неможливо бути постійно в стресі рік, два, три, треба відпочивати. А оскільки нема ким міняти, то я так трохи задумуюсь, ну, хлопці, ну, хоч на якійсь там тилевій позиції там десь, ну, приходьте, міняйте нас. Нас багато, але нам треба відпочивати. Я знаю, що ви недавно їздили в Америку. Так. І що, це на якийсь фестиваль? Так, да, це фестиваль, який організовувала PEN America. І ми, як від PEN Ukraine, їздили виступати туди. Ну, це, напевне, два таких якогось різних світи абсолютно. Я недавно їздила в Німеччину, тому можу теж сказати, що ну, ви, правда, з передової і прямо в Сполучені Штати, і це, напевне... Я був певний час в Києві тоді. Я був певний час в Києві, я з Києва поїхав в Сполучені Штати, провів тиждень в Нью-Йорку, а отже з Нью-Йорку я повернувся на наступний день одразу в Слов'янськ, ну і вже відповідно в Бахмут. Це був такий контраст. Де вам було затишніше? Да, очевидно, в Нью-Йорку було затишніше. Там був готель, прекрасна постіль, прекрасний матрас на ліжку, сніданки і все. Там було затишно. Хотіли б там лишитися? Ні. Ні? Ну, я живу в Києві, це мій дім. Хто для вас є натхненником у житті? Я цинік по своїй натурі. Тобто я намагаюся якось адаптуватися до суспільства, але якісь там прояви мізантропії в мене все-таки трохи є. І колись в юнацькі роки я надихався різними людьми, а зараз якось ні. Я не можу сказати, що для мене є хтось натхненник. Є люди, яких я поважаю, але надихають мене переважно якісь речі
не знаю, природа, можливо. Люблю природу. Втомився від неї трохи, але люблю. Ну, вам, напевно, доводилося жити десь там місяцями, наприклад? Місяцями, так, в лісах. Не знаю, але все одно тягне. Все одно тягне? Наскільки ви витримуєте в тиловому житті, наприклад? Ну, щоб далі тягнуло туди? Та навіть не знаю. Я повернувся, навіть коли ми були на сході, в тій посадці співають пішечки, літають міни, снаряди. Але все одно це природа, це прекрасно. І в мене були такі думки, як же ж я хочу в ліс. А потім ловлю себе на думці, що я і так в лісі. Uh-huh. Ну, але, мабуть, хочеться в ліс, де можна просто собі гуляти, ходити, збирати гриби. Там. Без мін? Без мін, uh-huh. Так. А чи доводилося вам, ну, там, скажімо, не мати права висловити свою думку в армії? Я завжди мав право висловити свою думку. До моєї думки могли не дослухатися або ігнорувати її, але висловити я завжди міг. Я не пам'ятаю, щоб хтось мені забороняв взагалі висловлюватись якось, або щось радити, або давати якісь пропозиції. Тобто у нас завжди було дуже підрозділ відкритий, і з цим не було проблем. Я начальник, ти дурак. Можливо, і було щось подібне, але в принципі це демократія і армія демократична. Мене це радує в моєму випадку. Я не знаю, як в інших підрозділах. Ви сказали, що якби цієї воєнної літератури, ну, тобто з вашого боку, якби наразі не буде. Тобто ви працюєте над чимось таким, як би сказати, цивільним, ну, не хочеться вживати ці слова. Так, я працюю над книжкою про війну. Все-таки про війну. Але не про нашу, про громадянську війну в Америці. Угу. Тобто це теж про війну, це теж там і бойові дії, їх небагато, але такі і вестерни, і роуд-муві, і все разом. Чому раптом? Ну, не то... чому раптом, але чому? Чому? Тому що головний герой — українець, який потрапив в Америку і воює на боці Півночі. Ну, угу. Це про українця просто на чужій війні. Він теж військовослужбовець. Угу. Все-таки про війну. Артема, оскільки війни існують завжди, то і воєнна література існує завжди. На кожній війні, чи на першій, чи на другій світовій були письменники, і потім це виливалося в якісь такі твори, які до сьогодні вражають. Чи у вас якийсь такий улюблений письменник? Був період, коли я дуже багато читав воєнної літератури, зокрема прози. Не скажу, що в мене є прям улюблений письменник. Я виокремлюю окремі твори у письменників. Якщо говорити, наприклад, там про Ремарка, класику mm-hmm. воєнної літератури, то я не люблю тилового Ремарка, але мені дуже подобається «На Західному фронті», скажімо, або «Повернення». Оця от два романи, які пов'язані між собою. Мабуть, найулюбленіший роман – це «В сталевих грозах» Юнгера. Тобто я його вже тричі перечитував. Для мене це просто от показовий приклад того, яка є війна. І те, як його бачить автор. Він переписував його, я не пам'ятаю, скільки разів. Свій роман до останнього, ще до 60-х років, він правив його, там, доповнював щось, викидав. Я не знаю навіть, в якій редакції це читав, здається, в різних. Але це така от література, яка мене чіпає. І... Що саме вас чіпає? Я, на жаль, не читав його, чіпає... Це емоції, ну, це переживання, чи те, що ти бачиш? Окопна правда, окопна правда, яка вона є. Як у... Ніколая Нікуліна в його романі про Другу світову війну, а саме про радянську армію, де ти читаєш і ти розумієш, як воно було і наскільки це страшна ця війна. Треба читати такі книги, де ти розумієш, що тобі має бути страшно, коли ти їх читаєш, щоб ти розумів, що війна – це дуже страшно. Це не просто там якісь героїчні і пафосні речі. Але коли ми будемо розказувати, що війна – це дуже страшно, якийсь молодий хлопець скаже, навіщо, чи молода взагалі людина, скаже, навіщо мені туди йти, там страшно. Ну, тобто... ну життя взагалі, в принципі, така річ дуже неприємна, дуже часто, і жити страшно. Ну, я не знаю, я зазвичай кажу, чувак, в тебе є вибір, або йти захищати свою країну, або бути збитим на ланосі п'яним бидлом десь там. Ну, на ланосі п'яним бидлом трохи менше шансів. Так, але не така буде в тебе героїчна смерть, насправді. Не всі хочуть бути героями. Але направду ми говоримо зараз не про смерть, ми зараз говоримо про якісь внутрішні переконання,
які тебе рухають іти, скажімо, на війну. І я не знаю, чи можуть взагалі рухати людину переконання іти на загарбницьку війну, коли ти загарбник, коли ти окупант. Ну, це зовсім інші речі. І я розумію, що у кожної армії, у кожної країни є своя правда, нав'язана ідеологіями, пропагандою або ще чимось подібним. Але в нашому випадку це війна за правду. Ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю. Тут немає взагалі, в принципі, не може бути якихось пересторог до того, йти чи не йти. Іди. Іди в такелажники. Розвантажувати снаряди теж треба. Ну, якщо ти боїшся загинути на фронті. Іди в військові журналісти, я не знаю, іди в військовий оркестр в 59-ту бригаду. Там теж потрібні люди, які будуть грати бойові марші і відправляти тих, хто готовий ризикувати своїм життям заради ідеї. Тобто армія, вона різна? Армія – це не тільки в окопі з автоматом? Чи... Абсолютно. У нас мільйон військовослужбовців, і ми знаємо, що не мільйон військовослужбовців сидить в окопах. Ми, наскільки я розумію, зараз на шляху до різних реформ. Я дуже радий, що зараз взялися за реформу ВЛК. І це теж дуже правильно, тому що це була така слабка ланка нашої армії. Ну, все йде до кращого. А вам доводилося бачити там понівечені тіла українських військових і, напевно, російських військових? У вас якийсь, не знаю, сплеск емоцій, адреналін? Які відчуття взагалі? Це після цього можна лишитися нормальним, в принципі? Я думаю, так. Ну, все залежить від твоєї психологічної кондиції, взагалі від твоїх психологічних сил. Доводилося бачити тіла понівечені, доводилося бачити смерті. Це неприємно, страшно, але адреналін не від того, адреналін від іншого, від загрози твоєму життю. І дуже часто спрацьовує така штука в окопах. Вона несвідома, вона виникає звідкись з якихось інстинктивних речей, тобто це щось тваринне. У тебе виникає така думка, добре, що не я. Тобто з мого підрозділу, тобто з моїх хлопців, вони не гинули. Ми всі вийшли живими, але я бачив, як помирали і з інших підрозділів хлопці. Це дуже страшно і це дуже неприємно, звісно. А найгірше, що ти розумієш, що за кожним стоїть родина, за кожним стоїть доля, за кожним стоїть багато друзів, які чекають його. Ми коли заходили, там в посадці лежав один наш 200-й, але він був замінований, тому ми чекали там саперів, щоб там було розмінування. Коли ми виходили з посадки, то їх було багато. Це була дорога життя з Бахмута в Костянтинівку, якою дуже важко вийти. Це село Іванівське, тобто там обстрілюється так, просто кожен квадратний метр під обстрілом. І виносити 200-х, і евакуювати їх теж немає можливості. Тобто вони залишаються там, і наші підрозділи знають, що вони є там. І тобто чекають своєї чекають нагоди. Можливості вивезти тіла. Просто винести на руках їх неможливо, тому що ти йдеш 5-6-7 кілометрів пішки до евакпункту, де вже можуть тебе підібрати машини. Нести 200-го, нести тіло. Це не нести пораненого, який може тобі допомогти певними рухами. Mm-hmm. Пронести його 20-30 метрів ти можеш. Пронести його кілометр – це в чотирьох велика проблема. І ноші у нас переважно вони м'які, тобто це має нести 6 людей. Це одну людину. Так, це дуже складний процес, і він вимагає дуже сильного ресурсу. І коли ти постійно в контакті під обстрілом, коли на тебе летить, ти в першу чергу, як військовослужбовець, за протоколом ти маєш думати про своє життя. Тобто найважливіше – це твоє життя. Потім ти думаєш вже про 300-х, потім вже думаєш про 200-х. Який образ цього ворога, росіянина для вас, який ви собі для себе змальовуєте? Він якийсь абстрактний? Він з'явився у 2014 році? Чи він був раніше? Чи він викристалізувався зараз десь? Це таке щось аморфне, абстрактне, коли перебуваєш там. Тобто ти не відчуваєш якоїсь такої сконцентрованої ненависті до ворога. Її немає, цієї ненависті. Тобто для тебе це абсолютне зло, таке якісь дементери, які там намагаються висмикнути з тебе всі світлі емоції. Тобто ти сприймаєш приблизно так. Вони не мають душі, вони не мають тіла, вони є десь там, ти їх не бачиш. Тобто безпосередній якийсь прямий контакт, коли ти бачиш ворога, ти розумієш, що або він тебе, або ти його.
Коли хтось смикає за спусковий шнурок на гаубиці, ти не знаєш, хто це робить. Це може бути чоловік 55 років, у якого сім'я, якого мобілізували, який сам не хоче воювати, наприклад. Або це якийсь молодий нарваний хлопець, який кричить: «Я хочу і прийти в Україну і мочить хохлов». Я не знаю, хто це. Я знаю, що летить це залізо на тебе, і від цього заліза треба ховатися. Є нелюбов, ненависть, є презирство до ворога загалом, тобто до самої Росії. Тобто, в принципі, до такої величезної країни, країни ненависті до всього українського, яка хоче знищити всю Україну. Тобто, чуваки, я не хочу, щоб ви знищували мою державу. Тобто, я буду для цього робити все, що я можу. І, відповідно, я маю якісь негативні до вас емоції. Це нормально. А так, конкретно до якихось людей, які там на фронті, не відчуваєш нічого. Ви казали, що ви двічі обнулялися. А потім що? Ну, тобто, якийсь процес відновлення, становлення йшов, чи як? От тут складно. Ти виходиш з позиції, обнулений, живий. У тебе ейфорія від того, що ти вижив. Вона триває кілька днів. Ну, потім наступає пригнічення, плюс там якісь, не знаю, там проблеми зі здоров'ям, ти думаєш про госпіталі, ти думаєш, як оформити форму СТОП, починається бюрократія, починається там намагання дійти там до правди істини, і тобі якось не до того, щоб якось копатися в собі. Це пізніше вже, там, можливо, через місяць-два, десь вийду на природу, закурю сигару, там, сяду і буду думати про те, а от було, а от що зі мною зараз. Ну, а так немає часу. Ну, у вас не стає якась депресія? Чи, ну, тобто... У мене, в принципі, хронічна депресія, я на антидепресантах, тому це. І як ви з тим справляєтеся? Антидепресанти і все? Чи якісь терапія? Терапія. З психотерапевтом? Так. Це класно. Тобто ти такий військовослужбовець, всі знають, що у тебе терапія. Ти кажеш, значить так, у мене там з 9 до 10 терапія, мені, будь ласка, там ніхто не заважає. Ти там шукаєш собі якесь місце, де тобі ніхто не заважатиме, і там спілкуєшся зі своїм терапевтом. У вас скільки людей було під порядкуванням? Сім. Сім людей було, які вам доводилося рішення приймати? В першу чергу копатися, там, не знаю, рішення не виходити без наказу. Рішення, інтуїтивні рішення, іти саме цією стежкою, не тією під час виходу. Або це все на рівні інтуїції, тому що дуже важко іноді буває вимкнути раціональне і думати раціонально, і ти більше піддаєшся емоціям. Це не зовсім правильно, але виходить так. А були якісь, ну, елементи непокори вам? У нас демократія. Ми все до всього доходимо розмовами якимись. У мене ніколи не було такого, що це наказ. Я ніколи не говорив своїм підлеглим, це наказ, хлопці, там, маєте виконувати. Я приходив і говорив, значить так, є таке-таке завдання, треба зробити те-те і те-то. Хто що може зробити, давайте якось зараз зберемося, подумаємо і вирішимо цю проблему. Якщо це наказ, наприклад, мені згори для того, щоб я далі це спустив до своїх хлопців, це одна справа. Вони розуміють, що я так само підлеглий до когось. До командира взводу, до командира роти або там ще там до когось. Вони знають, що вони підпорядковуються мені, і вони мають теж виконувати певні накази з мого боку. Вони не хочуть підставляти мене, тому що у нас дружні стосунки. Я не хочу підставляти свого командира взводу. Ми якось консолідуємося, розуміємо, як краще вийти там, з тої чи іншої ситуації, які кращі рішення прийняти для досягнення нашої там мети або найкращого результату, і це все робимо. Майже ніколи не було якихось таких проблем з цим. В українському суспільстві завжди чутливою темою є мовна тема. І зрозуміло, що в армії і взагалі там на фронті є різні люди. Є україномовні, принципово україномовні, як я розумію, це ви. І є російськомовні. Вони себе так не позиціонують прямо дуже, але вони розмовляють, от так вони розмовляють. Чи можна це назвати такою класичною російською мовою? Це теж питання. Але вони розмовляють типу російською, російською, українською там мовою. От як вам вдавалося, чи вдається співіснувати з цими людьми? Абсолютно нормально. Я не принципово україномовний, я просто україномовний.
Але я теж колись розмовляв російською мовою дуже давно, і там останні там років 10 я розмовляю виключно українською. Не виключно. Я можу теж прийти на російську мову. І часом таке зі мною теж траплялося і трапляється. Але в мене немає взагалі жодних претензій до тих, хто розмовляє російською мовою. Ну, ти виконуєш свою задачу як солдат, класно. Це основне. А якою ти мовою говориш, мені байдуже. У мене більше претензій, коли я бачу на вулицях дітей, які розмовляють російською мовою. Тут в мене вже питання, а чому це ви говорите російською мовою? Тобто вас вже свідомо батьки виховують російською мовою. Тобто, тобто тут вже в мене більше питань. А до того, що до мене підходить там мій друг, якому 48 років, або там 46, і розмовляє зі мною російською мовою, який все життя навчався в російськомовній школі, вивчав там російську літературу, виріс на... Йому зараз ламати себе. Окей, хтось свідомо йде на це. Наприклад, як моя мама, яка перейшла у досить вже дорослому віці, у 13-му році вона прийшла повністю на українську мову. Хоча вона за освітою філолог, російська мова, література. Вона все життя присвятила там, не знаю, там себе там російській мові, літературі. Ну, це себе обнулити повністю і потім ні, це просто жити, перейти на іншу мову, не відмовляючись там, скажімо, від свого минулого. Тобто так це було. Я колись писав російською мовою. Я починав писати російською мовою, тому що я виріс на російській літературі. У мене мама російська, мова, література, філолог. Тобто, але ну, я перейшов. Хтось не перейшов, окей. Для мене це... Ну. Війна Росії проти України – це війна за що? Як ви собі це сприймаєте? Війна – ну, це маразм просто. Я не знаю, за що. За ресурси, за ідеї. Мені навіть складно зрозуміти, за що це все. Навіщо? Ну, тобто моя внутрішня логіка, вона не може це все якось ланку за ланкою так побудувати, щоб вибудувалося щось таке цілісне. Тобто це поза моїм розумінням. Це якась, не знаю, ідіотизм заради ідіотизму і смерть заради смерті. Щось таке. І звідси запитання тоді ж, якою має бути наша перемога? Має чи буде? Окей, я не знаю, не маю відповіді ні на те, ні на інше питання. Направду. Тобто говорити про якісь, про те, що вона буде безсумнівною і скорою, я не можу. Про те, що вона буде там безсумнівною і не скорою, я теж не можу, тому що я нічого не знаю. Вона буде, це очевидно. Тобто немає передумов до того, щоб нас захопили і перетворили на націю рабів. Цього немає. Цього я не бачу, в принципі, навіть в перспективі. Все, що вони можуть, це вдарити по нам ядеркою. Але, вибачте, ну, це нічого не змінить за великим рахунком. Це буде ще одна катастрофа, там, наприклад, але це нічого не змінить. Тобто нас не зламати, нас вже не переконати, стати нічим, частиною Росії. Ніяк нічим. Тобто, за великим рахунком, ідейно, ідеологічно ми вже перемогли. І це факт. І це відбулося з перших хвилин вторгнення 24-22 року. Це факт. В військовому плані, ну, ми працюємо над цим. Ну, вся Україна, військові, всі працюють над цим, але давати якісь прогнози я не можу. Ви особисто готові йти? Я не хочу вживати це там до кінця казати, але ви особисто не хочете демобілізовуватися, ви кажете, що ви втомилися, хочете перепочити, але... Але якщо мені зараз скажуть, що молодший сержант, чередник, ви завтра можете йти на дембель, я піду на дембель. Ви підете на дембель? Я піду на дембель відпочивати. Ну, направду, я вже майже 3 роки служу. Для людини цивільної це не так мало. Є люди, яким це подобається, які свідомо йдуть у військо і служать, там, скажімо, там дуже багато хлопців, знайомих, які з 14-го просто не вилазять з окопів, працюють, полігони, все, їм це подобається. Я людина цивільна. Є необхідність, так, я пішов. Але якби була можливість піти на дембель, я б пішов. А для цього треба, щоб інші хлопці нас замінили. Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що хтось нас почує і прийдуть і будуть заміняти тих, які служать уже як мінімум рік, а то й більше. Я теж сподіваюся на це. Добре, дякую за розмову вам. Шановні люди, ми розмовляли з письменником Артемом Чехом, молодшим сержантом ЗСУ. Дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.